Друзі, доброго дня. До вашої уваги, ближче, будь ласка. Пальник Донмет 210, який працює на стиснуте повітря від балону або від компресора побутового. Тиск повітря 1,5-2-3 бара. Ось у цьому діапазоні. І пропан. Пропан тиск не має значення. Ну, 0,2-0,3-0,5. От тут в даному випадку стоїть 0,5 бар. Навіщо такий пальник? Це якщо ви хочете зачадити кисень, то замість кисню можна використовувати стиснуте повітря. Зараз я буду паяти трубку латунну припоєм П14. Дивимося, як воно буде. Пропана трошки, багато не треба. Додаємо стиснуте повітря. Чуєте такий звук? Це тому, що там суміш повітря і пропан, вона завихряється отак, віхар, а там внутрі горить віхар. Тепер давайте дивимося, як воно буде гріти, наскільки швидко. П14 і трубка 8-7-1, латунна трубка. Нагріваємо її до красоти, до червоного кольору, а потім вносимо припой. Дивіться, бачите, вже воно почервоніло до світа і припой вносимо. Ось, і припой розбігається. А ось трубка 8, то 6-1, 6, а це 8-1, або 10, що таке. Тепер тут нагріваємо до червоного і вносимо припой. Опа, бачите, довольно швидко працює. Ще раз вашу увагу, П14, латунна трубка, 6-1, 8-1 в даному випадку. І ще я покажу, наскільки устойчиво полум'я. Воду, зараз я її опускаю в воду і подивимось, подивіться, як у воді. Вона не тухне в воді, бачите? В воді не тухне. Закриваю. І ще на вашій увазі, дивіться, не треба його, ось цей пальник, використовувати на кисні. Бо коли йде стиснуте повітря, воно компресором качає, а побутовий компресор ще закидує трошки масла, олії. Мастило. І це мастило буде і в рукаві, і отут може бути, більше не може бути. І може бути неприємно. Неприємність в виді маленького паху. Ось так бах, то це тисяч мастилом буде небезпечно. Тому, друзі, будь ласка. Використовуйте виключно Донмет 210, стиснуте повітря від компресора і пропан від балону. І буду вам щастя. Дякую за увагу.